наступного робимо пасивно-активні вправи для того, щоб пацієнт, пацієнту зберігати рухи хоча б пасивні. І на той момент, коли він буде вже в змозі, він швидше повернеться до функціонального стану. Як тільки пацієнта після інсульту вдається стабілізувати, медики одразу починають реабілітацію. Тут наголошують, що чим раніше розпочати цей процес, тим вища ймовірність виходу з ускладнень. Також є дослідження, яке говорить, що чим раніше ми пацієнта після стабілізації гемодинаміки вертикалізуємо пацієнта, активізуємо, тим менша ймовірність повторного інсульту і тим менша ймовірність смерті після повторного інсульту в подальшому. Також пацієнти чим довше лежать, тим більше вони втрачають силу і витривалість, тому що за один день лежання, навіть якщо я вас всіх покладу на 2 тижні, через 2 тижні ви практично буде дуже важко встати. Тому що за один день лежання втрачається від 1 до 2% сили. Власне, пацієнти, які пережили інсульт, вкрай вдячні саме за реабілітацію та швидку реакцію їхніх рідних. Пан Володимир за півроку вже зміг вийти на роботу. 4 листопада десь у 7 годин я хотів встати по ножі і встав і не зміг. Паралізувало ліву сторону і ногу, і руку, і перекосило лице. Ну, потім жінка визвала скору, прийшла скора і привезли мене сюди в реанімаційне відділення. Сутку я пролежав тут в реанімації і потім мене перевели сюди в 6-ту палату. Ну, там інтенсивне лікування, капельниці, все, реабілітологи зі мною почали займатися. І так я пробув тут десь 10 днів. Так що я вже десь на 6-й, на 7-й день сам вийшов на 2-й поверх. Не тільки медиками здійснюється реабілітація. Після виписки з медзакладу вже самі пацієнти або їх рідні забезпечують догляд за хворим. Коли ми вже виписувалися, нам теж все було розписано на листочку, які лікарства, коли, навіть в якій годині приймати. І тут пояснили, як правильно садити хвору. Ну, маму, пояснили, як правильно, щоб вставала вона на ноги. Це довгий етап. Від 1 квітня у нас успіхи є, тому що вона вже сама ходить. Мамі 81 рік. Вона почала ходити, але боїмося ми саму її пускати. Вона, від руки вона вже ходить. В центрі займаються великим спектром реабілітації. Проте медики зауважують, що для кожного пацієнта підбирається особистий курс, залежно можливостей та ускладнень. Що ж таке інсульт? Це порушення, гостре порушення мозкового кровообігу, тобто є порушення в кровопостачанні головного мозку. Це викликано або тромбом в якійсь артерії і частина мозку перестає живитися, тобто вона відмирає, або це є розрив певної артерії головного мозку, і виливається кров, яка спричиняє також дефіцит. Розроблені в цілому світі шкали, згідно яких навіть дитина може розрізнити перші симптоми інсульту і вчасно про це нотифікувати, викликати швидку. Власне, щодо швидкості звернення, саме швидку при перших ознаках медики одностайні. Разом з тим, вікно для максимального зменшення ускладнень сильно обмежене і різниця залежно від типу інсульту. При ішемічному інсульті, тобто коли проходить закупорка певної судини в головному мозку, ми маємо дуже обмежений час, щоб спасти мозок, тобто відкрити ту судину, забезпечити, щоб те ураження не поширювалося. І цей час у нас лімітований. Ми маємо лише 4,5 години від початку симптомів. Тобто, коли пацієнт зазвичай вдома пересиджує і чекає, що порушення мови, чи затерпання, чи слабість перейшла, то ми втрачаємо не лише час, а й мозок. На жаль, такого терапевтичного вікна для кровотеч ми не маємо. Тобто, при кровотечі трошечки через те, що інший механізм, то ми будемо мати крововилив. І він чому є небезпечний? Окрім того, що людину може спаралізувати і таке інше,
мозок знаходиться у нас у дуже індивідуальній, скажімо, становищі, тому що він закритий у кісткові, у кістці. Він не має куди рухатися. І будь-який об'єм додатковий, а кров – це додатковий об'єм, він може бути небезпечний для життя. Тобто крововилив у головний мозок може відразу виглядати важчим. Власне, лікарі все-таки відмічають позитивну динаміку збільшення усвідомленості людей щодо інсультів. У 2019 році хворих в центрі було близько сотні, то тепер близько 400. Це співвідношення змінилося, воно стало більш нормальним, скажімо так, якщо відповідати захворюваності на інсульт. Якщо взяти статистику по Закарпатській області, ми не маємо її точної, тому що в нас статистикою проблема взагалі на рівні держави. Але якщо ми екстраполюємо ту захворюваність, яка є середня в Європі, то ми би мали мати в Закарпатській області десь від 2,5 до 3 тисяч інсультів на рік. А ми в нашому центрі лікуємо 400. Перший етап оцінки успішної терапії та оперативного втручання можна зробити лише за 90 днів. Опісля повторну терапію планують через рік.